Хочеш рятувати мігрантів, плати мільйон євро. Італія штрафуватиме кораблі активістів, які займаються порятунком біженців у Середземному морі, якщо заходитимуть у порти країни. Чому ухвалили таке рішення, розкаже Тетяна Логунова. Солідарність – це не злочин, скандують протестувальники перед італійським сенатом. Депутати розглядають декрет, який значно ускладнює роботу благодійних організацій з порятунку біженців на морі. Та гасла людей, вочевидь, захотіли почути не всі присутні в залі – за 160 сенаторів. Присутні 289 сенаторів, проголосували 238. Необхідна кількість голосів – 109. За сказали 160 сенаторів. Декрет схвалено. Раніше цей документ вже схвалила Нижня палата італійського парламенту. Тепер залишився останній формальний штрих – автограф президента. Закон набуде чинності, щойно його підпише Серджіо Матарелла. Новий закон, на ухваленні якого наполягав віце-прем'єр і міністр внутрішніх справ Матео Сальвіні, передбачає драконівські штрафи для суден благодійних організацій, що рятують біженців у Середземному морі, у випадку, якщо вони без дозволу зайдуть у територіальні води Італії. Декрет дозволяє затримувати капітанів, які ігноруватимуть заборону, конфіскувати їх кораблі і врешті-решт штрафувати порушників на суму до мільйона євро. За несанкціоноване заходження в порт італійці показово карали і раніше. Наприкінці червня карабінери заарештували німкеню Каролу Ракете, капітана Sea-Watch 3. Жінка, незважаючи на заборону, пришвартувала судно у порту острова Лампедуза і висадила на берег 40 врятованих мігрантів, які більше 2 тижнів перебували на борту корабля. Ракети затримали, відправили під домашній арешт, але потім звільнили, наказавши негайно залишити Італію. Привіт, я Карола, і це я була капітаном під час останньої рятувальної місії. Ми привезли на Лампедузу без дозволу італійського міністерства внутрішніх справ 40 людей. Мій випадок показав, що європейська міграційна політика не працює. Хочу подякувати за солідарність і підтримку, яку ви всі продемонстрували. Але поки уся увага була прикута до мене, у Середземному морі нічого не змінилося. Порти Італії надалі закриті для суден, що рятують біженців. Їм забороняють швартуватися, допоки європейські країни не зголосяться прийняти людей, які перебувають на борту. Тетяна Лугнович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».